Швидко плине час. І вже пішов другий рік. Як ви можете переглядати випуски проєкту, маєш знати. Під час підготовки матеріалів до кожного з випусків головні герої мали таку ваду, як цинізм. Що тут таке цинізм? Цинізм – це зухвале ставлення. Ставлення з неповагою до загальнолюдських цінностей, моралі та етики. Вперше, яскравий приклад цинізму ви могли спостерігати під час засідання Сумської міської ради 27 березня 2015 року. Саме тоді, коли перший заступник міського голови займався кнопкодавством, а саме використовував картку депутата, при цьому не маючи депутатських повноважень, під час затвердження результатів сміттєвого конкурсу, звітував з трибуни Войтенка не випадково. Саме він очолював конкурсну комісію з визначення переможців щодо вивезення твердих побутових відходів з міста Суми. Істотною умовою договору був тариф на вивезення ТВО. Він був встановлений на рівні 7 гривень 70 копійок. І безумовно, кожен юрист, кожен правовик розуміє, що зміна будь-якої істотної умови договору то є безумовно підставою для проведення нового конкурсу. Натомість, з 2015 року до минулого тижня вже 4 рази виконавчий комітет перебирав на себе повноваження та підвищував вартість тарифу. На минулому тижні розпочалася 5-та спроба. Вона, як звісно, в нашому місті розпочинається з саботажу. Неважливо, чи мова йде про перевезення пасажирів, чи мова йде про вивезення сміття з міста Суми. Чим закінчиться даний саботаж, відомо вже зараз. Бо в даному випадку влада міста, а також суб'єкти господарювання, які створені з єдиною метою – це отримання прибутку, працюють разом і працюють не на користь територіальної громади. В жодному словнику вам не вдасться знайти згадувань про існування системного цинізму. Мова йде про те, що протягом життя особа, що наділена владними повноваженнями, використовує такі повноваження з метою досягнення свого особистого приватного інтересу. Зараз я маю на увазі працевлаштування однопартійців Олександра Лисенка на керівні посади у виконавчі органи Сумської міської ради. Це досягалося шляхом прийняття незаконних розпоряджень, ініціювання незаконних рішень ради та виконавчого комітету, за результатом яких публічні кошти, тобто бюджет міста, втрачав мільйони, стабільно втрачав мільйони. Мова піде про зобов'язання, які виникали за результатом розгляду судових справ, де судом надавалась характеристика та кваліфікація рішенням, розпорядженням, які міський голова приймав з метою досягнення свого приватного особистого інтересу. Він полягав в тому, щоб працевлаштувати своїх однопартійців на керівні посади виконавчі органи ради. Але найцікавіше те, що за результатом незаконних рішень накладалися санкції у вигляді зобов'язань сплатити штраф, пеню, судовий збір, в кінці кінців кошти за час вимушеного прогулу осіб, які були їм звільнені. Нагадаю, це десятки людей. Вимушений задати вам риторичне питання. Чи схвалюєте ви ініціативу Олександра Лисенка щодо перекладання зобов'язань на бюджет міста Суми, на ваші податки та збори, який вилився в тому, що міський голова підготував рішення Сумської міської ради, ініціював його безпосередньо, де, до речі, в назві є яскравий приклад того системного цинізму, про який йде мова, а саме, про розподіл повноважень між виконавчими органами,
такий спосіб повноваженнями, їх розподілом. Він називає розподіл штрафів, санкцій, пені на бюджет міста, безпосередньо на виконавчі органи та виконавчий комітет Сумської міської ради. Натомість в законі про місцеве самоврядування стаття 77 говорить наступне. Шкода, нанесена юридичним та фізичним особам в результаті неправомірних рішень, дій або бездіяльності органів місцевого самоврядування, відшкодовується за рахунок коштів бюджету. А в результаті неправомірних рішень, дій або бездіяльності посадових осіб місцевого самоврядування за рахунок їх власних коштів у порядку, встановленому законом. Наступною подією, яка дала можливість спостерігати за яскравим прикладом цинізму, це була судова справа, де департамент намагався стягнути з Олександра Лисенка кошти, які були сплачені з бюджету міста за час вимушеного прогулу, а також інші зобов'язання. Натомість керівник правового управління Чайченко, а також керівниця департаменту фінансів, однопартійці Лисенка, заперечували проти того, що до інтересів територіальної громади входить стягнення коштів звинуватця з особи, яка зухвало порушувала права людей та закони нашої держави. Натомість в законі про службу в органах місцевого самоврядування, стаття 4, основні принципи служби в органах місцевого самоврядування. Ми хотіли б виділити наступне, можливо, їм про це невідомо. Служба в органах місцевого самоврядування здійснюється на таких основних принципах: служіння територіальній громаді, верховенства права, демократизму і законності, гласності, професіоналізму, компетентності, ініціативності, а головне – честі і відданості справі. Окремо заслуговує на увагу такий сегмент життєдіяльності Сумської міської ради, як затвердження граничної чисельності штату та апарату Сумської міської ради. Мова йде про те, скільки виконавчих органів буде в Сумській міській раді, які з них будуть справам юридичної особи, які без, скільки посадових осіб буде працювати в тому чи іншому виконавчому органі, чи це департамент фінансів, чи це департамент інфраструктури, і як взагалі він буде називатися. Законодавець відніс до виключних повноважень Ради пункт 5 та пункт 6 статті 26 Закону про місцеве самоврядування говорить, що за пропозицією міського голови Рада затверджує граничну чисельність, штат, апарат відповідної Ради. Натомість в Сумській міській Раді системно працює зовсім інший механізм. Він полягає в тому, що посадова особа, міський голова, переймає на себе повноваження, виключні повноваження Ради. Але навіть не цей факт заслуговує на нашу увагу. Заслуговує на увагу той факт, що навіть не міський голова, а особа без представницького мандату, тобто його перший заступник, дозволяє собі, будучи виконуючим обов'язки міського голови з виконавчої роботи, досі не зрозуміло, що саме значить така оговорка, як виконавча робота, дозволяє собі затверджувати замість представницького органу структуру, штати та апарат відповідно Сумської міської ради. Чи доручали ви йому такі повноваження? Питання знов риторичне. Натомість в преамбулі одного з таких розпоряджень є цікава трактовка щодо підстав його прийняття. А саме, з метою приведення у відповідність кількості посадових осіб, які працюють в Сумській міській раді, до, а зараз увага, до затвердженого фонду оплати праці. Гадаю, тут коментарі будь-які не потрібні.
Єдине, на чому хотів би зосередити, більше 10 рішень суду, які в тому числі підтверджені рішеннями Верховного суду України, говорили неодноразово, що міський голова міста Суми прийняв незаконне розпорядження, де повністю викладалася аргументація, що це повноваження, які притаманні єдиному представницькому органу. Насправді про цинізм керівництва Сумської міської ради можна розповідати добу. Нам було вкрай важко виділити ті основні, ті найяскравіші випадки цинізму, а тим більше, будучи обмеженими у часі. Тому на самий кінець випуску ми підготували виключний, найцікавіший із випадків. Він стосується тим більше скандалу, який набуває розголосу в місті Суми. Мова йде про ліквідацію закладів охорони здоров'я, міських лікарень. Інструментарій, який використовує керівництво ради, залишився той самий, який був використаний під час ліквідації та звільнення працівників департаменту, який, я впевнений, що якщо не відстояти вчителів 29-ї школи, теж буде застосований по відношенню до них. Мова йде про прийняття рішення без його попереднього оприлюднення, без дотримання процедури, передбаченої законодавством, як ЗОТом, так і законом про місцеве самоврядування, взагалі засадами існування публічних органів влади. Галицький – новий фахівець в галузі медицини. З голосу вніс проєкт рішення на розгляд ради. Рада підтримала його. Ще жодного разу жоден з посадових осіб, мова йде про керівництво, не поніс тієї відповідальності, яка передбачена як кримінальним кодексом, так і законом про запобігання корупції, адміністративним кодексом. І саме відсутність такої відповідальності, відсутність покарання за вчинені злочини, вона лише призводить до нових, ще більш зухвалих, які ще більше порушують права людей та наносять шкоду. Яскравим прикладом є обставини, в яких розглядалася справа, судова справа, про скасування рішення Сумської міської ради, яким було передбачено, у тому числі, ліквідація департаменту містобудування. Згадайте, тоді були звільнені люди, вони об'єдналися в профспілку, оскаржили рішення ради. Суд, як в першій інстанції, так, власне, і в апеляції, підтримав позицію профспілки, де сказав, що Сумська міська рада діяла не в межах і в спосіб, передбачений Конституцією та законом. Натомість, після прийняття рішення судом, міський голова ініціював звернення до головних посадових осіб нашої держави. Президент, генеральний прокурор, голова Верховного суду, голова Верховної ради. Аргументація в зверненні була наступна, що на переконання ініціатора та особи, яка готувала дане рішення, це вірний ад'ютант Сумського міського голови, начальник правового управління, а насправді радник міського голови, пан Чайченко, вбачають порушення прав місцевого самоврядування на самовизначення. Натомість ніяким чином не пригадують про існування невідчужуваних прав людини, право на працю. А головне – це засади діяльності публічних органів влади, як місцевого самоврядування, так і державних органів, які мають діяти виключно на користь територіальної громади. Під час підготовки рішення до нього були включені конкретні прізвища. Це суддя, який приймав рішення в першій інстанції, а також колегія, яка приймала рішення в апеляції. А зараз найцікавіше.
Настільки квапився ад'ютант Чайченка, що замість прізвища одного з суддей написав прізвище свого заступника, який здійснював представництво сумського міського голови і безпосередньо начебто сумської міської ради. Замість прізвища Ральченка він вписав прізвище Кальченка. Останній факт цинізму, який буде висвітлений в даному випуску, ви знайдете в даному протоколі голосування. Нагадаю, ініціатор – міський голова. Нагадаю, його прізвище – Лисенко Олександр Миколайович. А зараз спробуйте серед осіб, присутніх в сесійній залі та зареєстрованих, знайти дане прізвище. Я можу сказати, ви його там не знайдете. А не знайдете ви його лише з єдиної підстави. Особа, яка виймає картку з карткосчитувача, не фіксується під час голосування за те чи інше рішення Сумської міської ради. Сумчани, ми залишаємо вам, як завжди, право надати оцінку фактам та документам, що були викладені в даному випуску. І сподіваємось на те, що ваша поінформованість, що ваша освіченість, що ваша компетентність та людяність в майбутньому стане запорукою розвитку та процвітання нашого міста.